У рівненських тролейбусах проїхати за 3 гривні можна буде ще до кінця червня. З 1 липня вартість зросте на гривню. Таке рішення сьогодні прийняв міськвиконком. Пані Лариса щодня їздить тролейбусом на роботу. Збільшення ціни підтримує. Все ж таки все дорожчає, тим більше вона пов'язана із ціною на електроенергію, яка так само обіцяють підняти на це все. Ну, відповідно, підніметься ціна і на перевезення нашим міським транспортом. Це закономірність. Ми від цього нікуди не подінемось. Не всі пасажири, з якими ми поспілкувалися, такої думки. Олена вважає, що піднімати вартість квитка не варто. Таке наше життя, що дуже багато на все треба. Поки що у Рівному та Луцьку найдешевший проїзд серед міст сусідів, звітує начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк після моніторингу. З його слів, ще у Житомирі вартість квитка 5 гривень, але при безготівковому розрахунку 3. Кількість пасажирів останні 2 роки зростає, каже Віталій Миронюк. При цьому, з його слів, зарплата працівників невисока, а Рівне Електроавтотранс бере кредити через брак коштів. Заробітна плата зросла з 3723 до 4173. На 400 гривень. І тариф на кіловат електроенергії був 2,586, на сьогоднішній день 2,912. І ви всі чули добре, що буквально з липня-серпня місяця електроенергія ще щонайменше на 50% буде дорожати. Зарплату ми мусимо піднімати, тому що, ви бачите, електроенергія збільшується, все збільшується, зарплата збільшується. Щоб люди не уходили, так навіть щоб не то, що люди не уходили, є чинне законодавство, ми мусимо піднімати цей тариф. І він є економічно обґрунтований. Місто змушене піднімати вартість квитка в тролейбусі, бо наразі проїзд пільговиків компенсують з міського бюджету, пояснює міський голова Володимир Хомко. 60% мешканців як їздили безкоштовно, так і будуть їздити безкоштовно. А 40%, на жаль, заплатять за тих 60 в тому числі. Це не наша забаганка, це закон. В цьому законі мені не все подобається, бо по Конституції передбачено, що тих 50 мільйонів мала би дати держава. Ну, але очевидно, що це вже за пів водою. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.